Україна продовжує створювати та модернізовувати засоби стримання російського ворога від агресії в бік нашої країни. Адже переговори та дипломатія, як показує практика, не надто допомагають у припиненні війни на Сході та повернення окупованих Росією територій. Ракетна зброя, яка може завдавати нищівного удару, сьогодні надзвичайно важлива для України. Колись, за часів Радянського Союзу, саме на території Української Радянської Соціалістичної Республіки виробляли ракетне озброєння, яке славилось на весь світ. З часом це виробництво занепадало через постійне недофінансування та недалекоглядність керівництва держави. Відродження ракетної галузі України розпочалось після анексії Російською Федерацією Криму у 2014 році, а прискорили процес випробувань зухвала агресія кораблів РФ в Азовському морі в 2018 році. У порівнянні із звичайним реактивним снарядом для граду, «Тайфун-1» має збільшену удвічі дальність стрільби – 40 кілометрів проти 20. Водночас осколково-фугасна бойова частина залишилась без змін – 18,4 кілограми. Різницю між якістю та технічними характеристиками радянського озброєння та новітніх українських розробок важко не помітити на прикладі ракетного комплексу «Вільха-М», випробування якого також проводили на полігоні. Це проєкт створення високоточних 300-міліметрових реактивних боєприпасів з дальністю близько 120 кілометрів, які виробляються підприємствами оборонно-промислового комплексу України за замкненим циклом. На випробуванні ракета успішно вразила ціль на такій відстані із мінімальним відхиленням від цілі. Ракетні комплекси радянського періоду мали значно гірші показники. Для того, аби протидіяти російській агресії в акваторії Чорного та Азовського морів, розроблено ракетний комплекс 360МЦ «Нептун». Це комплекс крилатих ракет наземного базування з протикорабельною ракетою, призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, десантних, танкодесантних кораблів та транспортів, які діють як самостійно, так і в складі корабельних груп і десантних загонів, та берегових радіоконтрастних цілей у простих і складних метеорологічних умовах у будь-який час доби і року, при активній вогневій та радіоелектронній протидії противника. Льотні випробування проводились зі створенням реальних радіоперешкод для головки самонаведення ракети та із залученням кораблів і авіації Збройних сил України. Завдяки удосконаленню ракетного комплексу стає можливим обійти зони протиповітряної оборони противника і знищити ціль в тилу ворога несподіваним ударом. Р-360 може летіти в лічених метрах над поверхнею. Це значно зменшує час для виявлення цілі, її ідентифікації і перехоплення. Завданням «Нептуна» було вразити баржу завтовшки 38 метрів та завширшки 11 метрів, яка знаходилась на відстані більше 100 кілометрів від берега. Пройшовши запрограмований складний маршрут по контрольних точках та вийшовши у район розміщення цілі, ракета Р-360 захопила визначену ціль, розрахувала оптимальну точку та успішно в неї влучила. Щоправда, без підриву, адже перевірки бойової частини ракети на цих випробуваннях не передбачалося. Ми стоїмо на порозі початку будівництва нової галузі в Україні, це ракетна галузь, яка зараз відроджується. На минулих пустках в квітні місяці ми можемо констатувати той факт, що ракетний комплекс майже состоявся. І вже 2 квітня ми можемо рахувати як відновлення нашого роду військово-морських сил – це берегових ракетно-артилерійських військ. Крилаті ракети не кожна країна світу має на озброєнні власного виробництва, і не кожна країна може виробляти повним циклом такі ракети, як крилаті ракети типу «Нептун». Ми сподіваємося, що з набуттям спроможності військово-морських сил завдяки прийняття на озброєння цього ракетного комплексу дасть відсіч збройної агресії Російської Федерації, яка буде розуміти, що з моря Україна буде захищена. Ми плануємо мати на озброєнні ракетний комплекс не тільки берегового базування, але і морського, і авіаційного місця базування, тобто мати 3 платформи.
Перша платформа – це платформа берегових комплексів. Друга платформа – це ракетні катери і корвети. Третя платформа – авіаційні комплекси. Якщо ми маємо на увазі береговий ракетний комплекс, то Азовське море цей ракетний комплекс перекриває повністю. В Чорному морі ми перекриваємо до мису Херсонес Кримського півострова. Ну, звичайно, після повернення нашого Криму, то плюс ще 280 кілометрів. Один з найближчих очікуваних результатів – це прийняття нового протикорабельного комплексу «Нептун» на озброєння і постачання до Військово-морських сил Збройних сил України. Ми наблизили ще на крок до нашої перемоги, до отримання надійного протикорабельного щита нашого узбережжя і безпеки нашої держави. Це сумісна робота, це не одне підприємство, це величезна кількість підприємств, які працюють в комплексі. Випробування подібних зразків в світі проводились не один і не два роки. І витрачались величезні суми на такі випробування. Ми за рахунок нашого технічного потенціалу, за рахунок наших розумних голів змогли практично за два роки, практично з нуля наростити і досягнути таких успіхів. Тому це великий крок вперед. Головне далі не втратити наш потенціал і нарощувати. Це дуже важливо. Це якраз от та наша надія, наше сподівання на надійний захист наших кордонів. І це дуже-дуже важливо для нашої держави. І в першу чергу це підтримка з боку держави повинна бути 100%. Тому я впевнений, що керівництво країни продовжить підтримку цього проєкту. І ми отримуємо те, що до чого ми йшли. Потужність однієї крилатої ракети достатньо для знешкодження корабля тонажністю 5 тисяч тонн. Ну, для розуміння, це корабель, який Російської Федерації, який зараз стоять на озброєнні, це СКР «Ладний», «Петлівий», це СКР «Смєтлівий», це новий фрегат, який зараз адмірал Макаров. Та «Нептун» насамперед охоронятиме морський кордон України. Під час випробувань у нас відпрацьовується взаємодія майже зі всіма видами та родами військ Збройних сил. У нас помимо морського компонента, це кораблі, які здійснюють вислення мішені, які здійснюють закриття морського району стрільбу. Дуже багато сил та засобів, які залучаються для забезпечення безпеки та якості проведення цих випробувань. Ми гордимося тим, що ми технічно отримали нове качество. Это дистанция и точность при той же практически боевой части. Все эти темы и Вильха, и Нептун, они выполняются исключительно предприятиями Украины. Все вопросы, связанные с интеллектуальной частью этих разработок, она выполнена нашими инженерами. Выполняли испытания на разные дистанции, на разный вид захвата цели. Они прошли благополучно, и мы можем сказать, что мы продвинулись еще раз, еще одну ступеньку сделали для того, чтобы завершить по «Нептуну» это государственное испытание, а по «Вильхе» это предварительное испытание. Всі три протестовані на полігоні зразки нового озброєння, реактивні снаряди залпового вогню «Тайфун», ракетні комплекси «Вільха-М» та «Нептун» повністю виготовлені в Україні та без залучення іноземних фахівців чи закупки комплектуючих за кордоном. Тема «Вільха», вона була нами освоєна за два роки. Ми фактично в систему, яка була со времен Совєтського Союзу, то есть пусковые транспортно-заряжающие машины, бросили новую электронику, то есть новую логику работы всей системы. И еще самая тяжелая была задача исполнить изделие, то есть разработать и обеспечить производство его по замкнутому циклу с новым каким-то качеством. Если брать мировые цены на подобные изделия, то у нас она одна из самых низких. Мы сравнивали с китайскими ценами, с российскими ценами. Ну, положительно выигрываем как цена-качество. Качество – это обеспечение точности и мощности боевого оружия. Мы крок за кроком
боремось за право бути в п'ятірці країн світу по виробництву такого типу зброї. По-перше, це і міжнародний авторитет, по-друге, це спроможність України до забезпечення власної безпеки, по-третє, це величезна кількість робочих місць. Знов-таки ж для наших українців наявність такого комплексу, як всередині нашої держави, прийняття його на озброєння, дозволить з часом здійснювати продаж такої зброї іншим країнам, тому що попит на зброю подібного типу дуже великий в країні. І це ж знов-таки мільйони-мільйони доларів в бюджет нашої країни, це нарощення спроможності нашої обороноздатності. Наявність таких комплексів – це практично захист нашого узбережжя, надійного захисту нашого узбережжя від бажання нашого агресивного сусіда з півночі здійснити напад на нашу територію і нанести удари безпосередньо по нашим об'єктам на суходолі. Таким чином, Україна в майбутньому зможе не тільки забезпечити власне військо якісним озброєнням, а й на світовому рівні заявити про себе як про лідера у сфері ракетного озброєння.